обробляють посіви соняха. Сьогодні в обід. А в ту сторону, вон видніється ріпак жовтого кольору. Вон він, жовтого кольору ріпак. А бджола йде із калиновиці. Через оцей яд. І вони коють, не круплять бджолу. Оце так компанія зернова. Бреше. І травить бджіл. Вон яка пилина яду йде. І все це на перельоті у бджіл. Вам дали не ріпак. А ось на лобовому стеклі бджоли билися і несли нектар. От п'ятенце оце. Це значить ріпак виділяє. Оце п'ятно. Це бджола розбилася, яка оставила такі каплі нектару.